Доброго ранку. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, у Хмельницькому виявлено 3 водія, що керували автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. На автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася одна дорожньо-транспортна пригода без потерпілих та ще одна ДТП сталася у обласному центрі з травмованими. На службу 102 надійшло 78 викликів. За словами Людмили Чернелевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 38 випадків порушення правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 5 дітей. З них 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 3 кілограми 150 грам. Учитель трудового навчання Шепетівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 Юрій Ящук самотужки сконструював і власноруч виготовив трек для автотрасового моделювання. На автотрасі школярі влаштовують перегони моделей автівок, які самі виготовляють на гуртках. Принцип роботи такий, що тут йдуть дорожки на трасі з мідної шини, на які подається електричний струм при допомозі пульта. А сама моделька, вона їздить і знімає електричний струм і передає на двигун. За рахунок цього вона рухається. А ми отам пультом керуємо, даємо газу більше чи менше. Керувати моделлю автівки на такій трасі нескладно, каже 10-класник Дмитро Гаврилюк. Та потренуватись треба. За його словами, на прямому відрізку слід збільшити швидкість, на віражах пригальмувати. Юнак каже, коли автотрек встановили у шкільному коридорі, бажаючи взяти участь у таких перегонах, вишукувались в чергу. Навіть вчителі приходили і пробували. Наприклад, дівчата також любили. Кожна перерва, як старші тих, що були машинки, вже вміли включати цю трасу, приходили, гралися нею, давали цим меншим класам, вони дуже зацікавлені. Технічних гуртків на базі 8-ї Шепетівської школи діє 3 – радіоелектронного конструювання, автомоделювання та автотрасового моделювання. Керує усіма Юрій Ящук. Зарплату як керівник 3 гуртків вчитель отримує від Шепетівського центру технічної творчості. Стріт-арт-тролейбус встановлять у парку «Молодіжний» під час фестивалю «Майфест». Наразі триває робота над створенням об'єкту, розповідає голова громадської молодіжної ради Анастасія Козак. Планують залишити стріт-арт-об'єкт на все літо, але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анастасія Козак. Як відбувається створення арт-об'єкту, дивіться у наступних випусках новин. Загальноміський проект оздоровчих руханок «Фітнес-Сіті» перенесли з 10 на 8 годину. Зміна часу відбулася у зв'язку з високою температурою повітря. Місце тренування залишається без змін – стадіон «Поділля». Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. Ми переносимо на 8 ранку для того, щоб зробити неможливим, якісь там, знаєте, там, ну, коли така спека, щоб, не дай Бог, комусь не стало погано. Тому ми за здоровий спосіб життя, для того, щоб більше людей приходило. Отже, з цієї суботи ми змінюємо час, і фітнес-сіті буде відбуватися на 8 ранку, так само на спортивному комплексі «Поділля» і так само щосуботи. Цього разу у нас в рамках проведення фітнес-сіті буде презентація сальси. Це така буде танцювальна, така сама руханка з елементами танцю. Наталія Томусяк додає, проект оздоровчих руханок «Фітнес-Сіті» буде тривати до 31 серпня. «Фітнес-Сіті» буде тривати до 31 серпня. І потім буде відбуватися голосування за найкращих тренерів. Відповідно, найкращий тренер, який набере найбільшу кількість лайків, буде на День міста нагороджений як найкрутіший тренер міста Хмельницького по програмі фітнес-тренувань. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше у наступних випусках новин, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!